Шановні користувачі, у веб-сервісі SOTA ви можете створити, підписати та зареєструвати податкову накладну ЄРПН. Для створення увійдіть в розділ «Первинні документи» – «Реєстр первинних документів». На панелі інструментів натисніть «Додати» – «Податкова накладна». Заповніть необхідні поля документу. Після заповнення документу перевірте його на наявність помилок. Підпишіть його та відправте на реєстрацію, використовуючи відповідні кнопки. У відповідь через деякий час ви отримаєте повідомлення про успішну доставку та квитанцію номер 1 з результатом реєстрації.